Друзі, люди доброї волі, вітаю вас. Дуже вам дякую за вашу допомогу. Зараз я роблю чергову відправку. Це відправочка в два підрозділи. Дуже хочеться підтримати тих, хто нас захищає. На прохання хлопців отакий це мережевий 220 вольт широповерт. Отакий от. Крім того, в цей же підрозділ болгарочка отака. До болгарки там такий, таке місце, що там важко щось дістати, треба їхати. От різні круги на болгарку. І отакий, і такий, і отакі тоненькі, тут різної товщини. Ось. А в ще один підрозділ відправляю техніку і до неї отаку штуку. І отакі два набори свердл. Дуже вам дякую. Дякую, що не забуваєте, що на фоні такої деякої суспільної такої зневіри, такої якогось пригнічення ми щось робимо. Дуже вам дякую. Допомагайте, будь ласка. Дуже дякую.